Шановна громада, слава Україні, слава Ісусу Христу. Звершується вже, як сказати, укріплення трактора на лафеті. Ремнями, бачите, кріпимо Кентавр 244С. До речі, Кентавр 244 це повністю точно трактор ДВ-244, який тільки що я мав суперечку з клієнтами, він каже, що ДВшки, ото були трактори. Мене так це улибає. Я вам серйозно кажу, коли кажуть, що чимось він відрізнявся, хоча завод Хобо як робив, так і продовжує виготовляти на базі JDM-овського двигуна. Сьогодні, да, сьогодні дійсно це Кентавр 244S іде на базі двигуна JDM-385, трьохциліндровий дизельний з водяним охолодженням. Із відмінності трактора 24-ка редукторний мост, чотирьохступенчата коробка передач, боковий важіль перемикання, резина стандартна 9,5 на 24. От, в синьому кольорі повний привід, гідравлічний підсилювач руля має цей трактор. Цінова категорія, можна дивитися на сайті. На сайті всі актуальні ціни на сьогоднішній день. Тому переходьте за посиланням, який вказаний на цьому номері, який вказаний під цим відео. І людина повезе вже сьогодні дві одинички. А в будці є що-то у вас? Нема, так? Да? Нав'язка? Нічого немає, да? Нічого. Поїде два трактори і поїде Сінтай 244 ТШЛ. Йде він у нас чотирьохступкою, з чотирьохступенчатою коробкою передач, тільки перемикається вона посередині. Відмінність, хоча бачите, от реально китайські розміри. Ви бачите це, що я бачу? Ага. Резина якась, типу, 9,5 на 20. Якась дивна резина щось. Мені здається, що вона нижча. А, так правильно, це ТШЛ-ка. То тут трьохступка, тоді вибачаюсь, хлопці. 9,5 на 20. Така кіноляп вийшов. Шаровий, звичайний міст. Трьохциліндровий двигун. І теж гідропідсилювач руля. Різниця в цінах в цих тракторах майже $1000. А на яку область будете їхати? Сарни. Сарни, ну, Волинська? Ровенська область. І то, да, трактор? Житомирська область. А Житомирська і Рівенська область отримують сьогодні два трактори. Так що всім доброго настрою. Переходьте на сайт і цікавтесь, юзайте, кліпайте, клакайте, тапайте ціни і телефонуйте на Мінітрактор Україна. Ми обов'язково переможемо. Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатися точні ціни. Шукайте наш сайт Мінітрактор Укр в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!